Співак і шоумен Микола Задора привіз Буковинську Переберію до Києва. Там з маланкарями він заспівав у різдвяному випуску програми «Караоке на Майдані» як запрошена зірка. Разом з артистами до столиці займатися промоцією свята приїхала й засновниця «Маланка-фесту» Оксана Лелюк. Про атмосферу подорожі і як відреагувала київська публіка на гімн «Маланки» – далі в сюжеті. Потяг Чернівці-Київ. Співак Микола Задора разом з компанією налаштовується на виступ. Запросив нас на цю програму Ігор Кондратюк в рамках програми «Караоке на Майдані». Там є така рубрика «Новий хіт». Ось ми їдемо, тому що так склалися зірки на небі. Ігорю дуже сподобалася, скажімо, ця пісня. Він подивився цей кліп. Виступатимуть артисти в рамках різдвяної програми. Святкова програма. Тобто це той момент, коли все християнство, там православні люди будуть святкувати всі різдвяні свята. І якраз в цей день вийде ця програма. І, звичайно, для нас це дуже велика подія. Отож, ми просто оу. А сценічна колега Задори Анна Чобан вже будує плани на майбутнє. Звичайно, створювати нову музику, йти далі, просувати свій проект. І в цьому плані це дуже круто. Микола Задора покликав із собою гурт «Печерички», з яким торік презентував свій гімн «Маланки». Їду з гімном «Маланки», і це якби честь представляти народне свято «Маланку». Це круто, одним словом. Іноді буду знати, бо нас будуть показувати на по телевізорі, ми будемо популярні. Ми приїдемо, і нас там якось шаленими облисками, напевно, зустрінуть. Нам будуть там раді. Київський ВДНГ. У коло стоють шанувальники народного шоу «Караоке на Майдані», а на свій виступ вже спішать Задора і компанія. Ми питаємо киян, чи чули вони про «Маланку». Альоночка, ти знаєш про Буковельську «Маланку»? Ні. Важливо, звісно, якби, щоб вони росли на цьому і розуміли це все. Звісно, важливо. Тим часом музиканти вдягаються у свої костюми, перевіряють музичні інструменти. Дівчата старанно мастять щоки помадою, а хлопці перевтілюються у своїх героїв. Я буду грати козу. Вона є, так якби, вона є символом Маланки, і вона найголовніша в Маланці. Керівник проекту Ілля каже, що готувались до виступу, як завжди, майже щодня впродовж року. Готувалися цілий рік. От сьогодні відбувається Маланка, завтра ми вже починаємо готуватися. А в цей час за декілька метрів... Це запис різдвяної програми. Тут виступають народні колективи з усієї України. А до виступу вже готові наші буковинці. З Новим роком та Різдвом вас вітаємо! Щастя і радості бажаємо, а також здоров'я море, щоб не бачили ви горя! Буковинська «Маланка» залунала у серці нашої країни. Задора & Company, а також гурт «Печерички» приїхали до Києва, аби показати, як буковинці вміють маланкувати. Ми зраджуємо наші традиції. Зараз рубрика «Новий хіт». В рубриці «Новий хіт» для вас співає Микола Задора, Аня Чобан та компанія і «Маланка Печерички». Я не знаю, що це означає, але їх буде дуже багато, ми дуже яскраві. Зустрічайте, бачу вас! Ми з собою привезли, я вам хочу сказати, друзі, хто чув, може, колись про Буковинську чи Чернівецьку «Маланку», хтось є, хто чув? Щиро серце, ми вам даруємо часточку нашого великого буковинського свята. І всіх запрошуємо на «Маланка-фест» 15 січня! З майданчика головного народного співочого шоу України учасники гурту «Задора & Company» запросили і ведучого шоу на Буковинську Переберію. Запрошую вас особисто, пане Ігорю, Буковину. Окей, відмічу день народження «Караоке», поїду на 15 січня в Чернівці. Ваші обласки ще раз Миколі Задорі.
Тепер Альона з татом про Маланку знають. Сподобалось дуже, да. Навіть підпівали і танцювали. Класний мотивчик, веселий. Сподобався мотив і іншим. Пісня сподобалась дуже гарно. Повинні представляти свої, ну як, корінні співи, пісні, свої новорічні, різдвяні, маланки, всі свої пісні, всі свої традиції, щоб знала про це вся країна. Сьогодні Коля Задора з компанії дуже гарно, як кажуть, зробив промоушен нашої Маланки в Чернівці, і це є популяризація нашого краю, нашої Буковини, нашої саме гарної Буковини. Нам вдалося донести саме головне – це колорит нашої Буковини. Друге – це вже мені вдалося себе так само презентувати як автора-виконавця цілого альбому і цієї пісні, гімну Буковинської Маланки. Фантастично нас прийняли. Ігор Кондратюк – дуже позитивна, гарна людина, ну і атмосфера була просто мега. Дуже класна публіка підтримала. Всі навіть підходили і казали, що ви круті, нам це сподобалося. І це дуже класно. Гріє душу, да. Мотивує. Я завжди кажу, що мотивує, і єдина мотивація є – це результат. Разом з артистами до столиці приїхала і засновниця Маланка Фест Оксана Лелюк. Я не могла не приїхати, тому що я горда і щаслива з того, що Миколу Задору запросили з Анією Чобана презентувати гімн, як ми кажемо, Маланки. Та? І ми мали чудесну нагоду запросити всіх киян і українців, і не тільки, на фестиваль Маланок. Розповідає, Микола Задор і його команда роблять важливу справу для промоції Маланки. Ми неодноразово приймали участь в міжнародних виставках, різних там заходах, і насправді люди не розуміють саме слово Маланки, тому ми вирішили це показати, як це, і запросити знову ж таки до чинівців, щоб це було більш яскраво видно і зрозуміло людям. А для того, аби було зрозуміліше, засновниця фестивалю вручила ведучому Ігорю Кондратюку диск з фільмом про Маланку. Це фільм про те, що для буковинців є Маланка, що це за традиція, скільки вони душі і серця вкладаються. Дякую, що ви приїхали, тому що вас так багато, що я думав, що... А ще я знаю, що більше чимів України реально не знають про цей карнавал. Не знаю. І ця популяризація. Ми маємо на вас дуже велику надію. От коли вас знайшли, я вперше побачив. Дізнався про Маланку Ігор Кондратюк з кліпу Миколи Задори. Я подивився, крута у них зйомка. Реально карнавал зимовий. Здавалося б, взимку краще бути в Бразилії, але в принципі можна бути в Чернівцях. Цьогоріч Маланка Фест відбудеться у Чернівцях 15 січня. Виконавці гімну Буковинської Маланки мають надію, що після їхнього виступу на шоу до нашого міста приїде ще більше гостей. З Києва Юлія Подкидишева, Роман Полатик, Чернівецький промінь.